Дніпропетровці вийшли на мітинг проти підвищення тарифів під стіни міської ради. Люди вимагали введення мораторію на подорожчання комуналки та проведення громадської експертизи незалежного аудиту вже встановлених тарифів. Чи добились свого мітингувальники? Дивіться далі. Тарифна реформа залишить українців без копійки в кишені і без даху над головою, кажуть мітингувальники. Сьогодні оплатити комунальні послуги дуже важко, а з початком зимового періоду буде просто неможливо. Вони ж все повишають, і мусор, і все, і вода, і все. От ми зібралися. Під стінами міської ради вийшла і активісти комунального контролю. Вимагають від влади проведення незалежної експертизи тарифів. Бо ціни на послуги ростуть, а їхня якість тільки погіршується. Люди жаліються, їхні гроші йдуть не на обслуговування, ремонт і реконструкцію житлового фонду, а у приватні кишені. Ми хочемо просчитати ці тарифи так, як буде відповідати фактичному, і щоб люди могли їх сплачувати і отримувати послуги. Тарифи на ЖКГ повинні бути під контролем містян, тож люди пішли до виконувача обов'язків заступника міського голови Ігоря Дядічко з вимогою створити незалежну комісію. Є тарифи, на які ми можемо повлияти з удовольствием. Я это саме дам представителя, якщо треба, вместе з вами, якщо треба, ви возглавите, хто создадим цю групу, і все це буде прозрачно, нормально. Ми дуже сподіваємося, що в резолюции указаны моменты, как то создание комиссии постоянной, временной комиссии при городском совете с участием общественности по контролю этих тарифов, и чтобы структура тарифа была вывешена на сайте, то есть прозрачности, будет выполнена. Активісти сподіваються, що комісію все ж таки створять не на словах, а на ділі. А ситуацію мають контролювати і далі. Інакше, кажуть, під стінами мерії вийдуть тисячі людей, яким зараз влада пропонує платити чотиризначні суми за комунальні послуги. Але це не Чуприна, Владислав Гуня. Деталі.